SoftServe вирушив містами України, в яких поки немає наших офісів. Познайомитись з людьми, розповісти про себе, ну і запросити в компанію, звісно. Unbelievable! 10 міст, 10 ковід-сейф-івентів на свіжому повітрі, 10 серій на Ютубі, 10 тисяч спалених нервових клітин. Є ідея поїхати по барам. Є що подивитись, є що згадати, і є цифри, якими можна пишатися. А це пам'ятник свині. Перший раз, коли ми в Хмельницькому зібрали так багато людей. Я дуже дивився, що 200 чоловік зареєструвалось. Откуда у нас стільки програмістів? Я узнав о ньому від своєї бабушки. Вона сильно обеспокоєна, в принципі, у моєму будущому. Людям дуже хочеться коннекта, людям хочеться нетворкінгу, якогось общения, просто елементарно посидіти, послухати свою тему. Задають питання і тягнуть руки, і це значить, що людям теж інтерес. Я постараюсь влитися в компанію. 300 тисяч залучених рекламою. 800 тисяч переглядів. Тут є IT, і воно класне, і не треба нікуди їхати, ні на які полуниці в Польщі. Місцеві IT-ком'юніті відчувають, що вони можуть себе реалізувати десь інакше, окрім тих кількох компаній, які тут є. В першу чергу, можливо, який ти спеціаліст, а потім де ти знаходишся. Сезон роуд-шоу завершено, але івенти все тривають. Будьте з нами на зв'язку. До зустрічі!